Сьогоднішній ранок на вулиці Макарова одна автівка в'їжджає в іншу і за інерцією. Перша збиває на переході 5-річну дівчинку. Дитину на обстеження забирають медики. Скорость моя була не дуже велика. О, їхав, дивлячись вперед, бачив, що жінка виходить з дітьми на проїжджу часть, зупинився, потім почув удар і побачив, як машина в мене правою стороною в'їхала. Їхав водій Форда, я за ним їхав, рухався за ним. Ми їхали з 150 км за годину. Перед пішохідним переходом водій зупинився, щоб пропустити пішоходів, на що я не встиг зреагувати, бо він заторгузив слишком затишно. Кількома днями раніше неподалік від цього зіткнення травмувалося четверо людей. Минулого вівторка на Макарова поблизу перетину із Млинівською збивають 13-річну дівчинку. Вона перетинала дорогу поза пішохідним переходом. Зараз дитина в лікарні. Ще раніше на новій ділянці дороги водій в'їжджає в острівок безпеки. Перед тим за кількасот метрів автопригода за участі авто поліції охорони. Чи можна пояснити 5 ДТП на одній вулиці за період у трішки більше місяця, запитуємо в керівника відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції Сергія Коханюка. Він вважає, що причинами більшості аварій є перевищення швидкості водіями, але додає, в усіх згаданих випадках остаточний вердикт має дати слідство. Що ж до самої вулиці Макарова, то рекомендації полісмен має такі. Багато примикань, перехрест, треба все розбиратись, влаштовувати і вивчати. Влаштовуються деякі об'єкти сервісу, вже про що інформувалося міську владу щодо необхідності контролю за цим питанням, оскільки влаштовуються паркінги без погодження заїздів, виїздів, так само як з міського, так і з поліцією. На багатьох пішохідних переходах треба обов'язковим чином влаштувати штучне стаціонарне освітлення, яке покращить видимість пішоходів. Питання освітлення вулиці Макарова після ДТП із 13-річною дівчинкою озвучили на сесії Рівнеради через 2 дні після аварії. Ось як виглядала розмова депутата і міського голови. Десь є освітлення, десь немає, взагалі ця частина території є темною і неосвітленою. Я прошу вас при формуванні дати доручення про формування бюджету, все-таки віднайти нам кошти, де є, ремонтувати, де немає встановити те освітлення на наступний рік. Той випадок не стосується освітлення, що ви знаєте. Дитина вискочила, просто вилетіла на скейті на дорогу. Почули. Що ж до швидкості, то контролювати її патрульні вже мають чим. 2 тижні на дорогах області вони використовують лазерні радари американського виробництва TruCam. На питання, коли із ними почнуть штрафувати водіїв безпосередньо у місті, заступник начальника управління Андріан Горбачевський відповів нам так. В місті? Звичайно, як тільки появляться знаки з фотовідеофіксацією, що передбачає знак 570 додатку правил дорожнього руху України, одразу також вона буде здійснюватись. Чесно говорячи, я б хотів бачити даний прилад вимірювання швидкісного режиму в кожного екіпажа патрульної поліції. Причиною дорожньо-транспортних пригод з тяжкими наслідками – це перевищення швидкісного режиму. Його колега Сергій Коханюк вважає, що крім перевищення швидкості, проблемою для вулиці Макарова є перехрестя із Дубенською. Цього року влада міста презентувала ідею облаштування тут кільцевого руху. Цей варіант поліцейський бачить найкращим вирішенням. Зменшує тяжкість наслідків, оскільки сам круговий рух вже змушує водіїв при зміні напрямку руху зменшувати швидкість. З 2010 року дана ділянка перехрестя вулиці Макарова з вулицею Дубенською являється місцем ділянки концентрації ДТП. Кожен рік фіксуються дорожньо-транспортні пригоди з потерпілими, внаслідок яких травмуються, іноді навіть і гинуть люди. Наскільки мені відомо, що міська влада має вже коригувати проєкт капітального ремонту вулиці Макарова, додавши туди влаштування кругового руху. Розробляється проєктна документація і плануємо, якщо депутати Рівненської міської ради виділять нам кошти, то в наступному році це реально зробити цей проєкт. Бачите, сам капітальний ремонт вулиці Макарова затягнувся. На це є об'єктивні причини, недостатня кількість робітників, загальна тенденція в країні. До слова, 5-річну дівчинку, яку збили сьогодні зранку, після обстеження у лікарню не госпіталізовували. Іван Марчук, Ігор Прокопчук. Новини ЮА Рівне.